це треба знову поаплодувати. Підтримайте! Сьогодні дійсно ось той день, коли здається, це таке сімейне свято, свято лише. Родини об'єднуються в одну велику гарну сім'ю, тому ми їх всіх разом і запросимо до першого тосту. Таня, будь-який мультяшний персонаж, ось на кого з мультяшних персонажів вона схожа? Хочу почути якісь версії від вас. Білосніжка. Білосніжка. Отже, раків чи печінки не було 150 років тому в Олів'є. Обирай. Не було печінки. Віскі. Віскі нове з закусочком. Виноград. Маєте зараз відчути себе королем. Королем рок-н-ролу Елвісом Преслі. Вимикається рок-н-рольщик і від вас запальний такий рок-н-рол від Елвіса Преслі. Поїхали! Майкл Джексон там де? І проще, да? Попробуємо зараз Майкла Джексона. Поїхали! Всі були королів, ми та королева. Поплавський без дівчат в принципі нікуди не ходить ніколи, то це його дві студентки. Культуріст.